Пам'ять міцніє зв'язком поколінь. Виставку під такою назвою презентували журналістам представники єдиного волонтерського центру. На стендах фото та документи військових, які захищали нашу країну у часи Другої світової війни і які боронять її кордони зараз. А також історії тих героїв, які не повернулись додому. Мета нашої виставки була показати, що наші діди мали сильний дух і незламність. І тепер цей дух і незламність, він відчувається через усі покоління, тобто діди, батьки, військові, і вже наші хлопці, які зараз боронять нашу державу, так само мають незламний дух. Є така маленька деталь, от звичайний дизайнер, дівчина, яка ніколи не мала відношення ні до революції, нічого. Коли вона компонувала ці стенди, вона сиділа і плакала. Рідні загиблих воїнів в АТО надали всі необхідні матеріали для того, аби створити куточок пам'яті про своїх героїв, яких не дочекались. Олена Запека – мама загиблого Віктора, бійця батальйону Чернігів. Хлопець помер від страшного поранення у Станиці Луганській 16 листопада 2014 року. До його ротації залишався лише день. Мама виплакала багато сліз, але зараз з нею пам'ять про своїх рідних чоловіків. Починаю з моєго, як говориться, діда, який під Ленінградом погиб, воював. Його старший син воював, японська війна. Це мій папа, його дідусь рідний, мій папа, він воєнослужащий. Ну і Вітя пішов добровольцем в батальйон Чернігів. Юлія Тітарчук – дружина загиблого капітана 1-ї танкової бригади Володимира, життя якого обірвалось також 2 роки тому після мінометного обстрілу в селищі Піски Донецької області. Зараз без батька росте син, якому вже 10 років, а коли помер його тато, хлопцю було 8. У такому віці діти все добре розуміють, та все ж Юля, як справжня мама, деякий час не наважувалась сказати сину правду. Я йому зразу не пояснила, тому що я не знала, як йому сказати, тому що вони були дуже близькі з татом, і було дуже тяжко, я не знала, як сказати. Але потім згадала, коли помер дідусь, Тітарчук Іван Іванович, він також є, він маленьким завжди говорив, він там, каже, мій дідусь там полетів на самолітик, він тепер зіронькою для мене світить. Я підійшла до нього, говорю, пам'ятаєш, ти казав, що твій дідусь якби для тебе зіронькою світить. Говорю, от зараз там і папа буде світити. От так от він каже, я зрозумів, далі мама можна продовжувати. Всі зібрані документи та матеріали розмістять на Алеї Героїв 9 травня.